А зараз найсмачніша рубрика, яка тільки може бути. Ми готуємо смачні сніданки у гіпермаркеті «Там-там». І там сьогодні будемо готувати йогурт із чіа. Чіа – це дуже корисні зерна. Про це просто зараз подивимося у рубриці. Адже генеральним спонсором її є гіпермаркет «Там-там». Купуй те, що любиш, люби те, що купуєш. Смачний та ситний сніданок – ось що потрібно кожному з нас для доброго ранку. Це смачний вікенд. Ходімо готувати разом. Зерна чіа особливо популярні в Латинській Америці, а по всьому світу їхню корисність доведено безлічу наукових досліджень. Вони здатні виводити токсини із шлунку, особливо ситні, а при щоденному вживанні можуть зменшити вашу денну норму калорій на 200-300 одиниць. Сьогодні будемо готувати чіа із йогуртом та гранолою. Починаємо готувати чіа з йогуртом, але, як виявилося, Катя мені щойно сказала, що їх є набагато більше видів, аніж один той, що з гранолою. Які ще є? В асортименті ще є також чіа з персиком і чіа з кокосом. Які будемо готувати сьогодні? Для початку ми будемо готувати чіа з йогуртом. Добре, давай тоді. З чого треба починати і як те чіа правильно приготувати? Для початку чіа насипаємо в ємкість і можна заливати або кокосовим молоком для чіа з кокосом, або йогуртом. Тобто воно попереднє ще якби маринується нібито, так, воно а тоді вже... Так, якби набухнути. Воно стоїть так півтори години, але потрібно кожних 10 хвилин помішувати. Так. Добре, тоді давай вже формувати. Є в нас готова ця і маса. Так, є в нас готова маса чіа, яку я попередньо зробила. Ми беремо стаканчик. Беремо масу чіа з йогуртом. Ось. І накладаємо в стаканчик. Тобто, по суті, зернятка набираються вологи, набираються йогурта в себе. Так. І тоді їх можна так їсти. Пошарово. Досить. І робимо ніби шар. Викладаємо масу. Так. Ось так. Ще наливаємо йогурт. Йогурт іде в нас без ніяких ароматизаторів. Так, але без можна, смаків. В принципі, взяти і зі смаку. Як хто бажає. Якщо хтось хоче. Так. І використовуємо гранулу. Кранч. Ось так, зверху. І посипаємо. Гранула зверху, так? Так. Ось так. Гранула теж досить популярний у світі сніданок. Його готують або з йогуртом, так, або з молоком. Часто іноді навіть їдять сирим або з водою. Так. Все. Ось. Це вже є ось один екземпляр. Так. Давай зараз не будемо коштувати, а тоді одразу зробимо ще й другий. Добре. Другий, ти казала, мені має бути з персиком. Другий буде так само готується. Так, використовується маса чия з йогуртом і персиковий конфітюр, який я попередньо зробила. Використовується звичайний персик, вариться в цукровому сиропі 5 хвилин. Персики ви можете взяти, в принципі, і сирі, одразу свіжі, без приготування. Але, звісно, коли вони варяться і підготовлюються і з цукром, це смачніше і солодше. Тепер ми беремо наш персиковий конфітюр. Персики ми нарізаємо доволі таки більшими кубиками. Ну от якщо для сніданку, наприклад, то я можу персики приготувати з вечора собі, так, чия так само заготувати і вранці лише все об'єднати для того, щоб поснідати. Так. Ось. Головне, не забувайте класти в холодильник.
А його як от їсти, то потрібно також розділяти на шари під час того, як споживати? Чи можна все перемішати? Можна перемішати, можна шарами. Тобто як вже хто хоче? Так, це вже по бажанню. Ось. Сніданок готовий. Є у нас тепер вже два сформованих сніданки з чиа. Один з персиком, інший з гранолою і йогуртом. Ну, давай пробувати. Так. Мені вже цікаво просто, який з них. Давай спочатку з йогуртом, так як ми і робили. Ложечку. Давай. І я хочу аж знизу, так? Попробувати, що ось таке так. Чиа, тому що, чесно, ніколи не їв такого, не куштував. Смачно. Більше навіть відчувається йогурт. Його, якщо вдома робити, то точно можна навіть взяти якийсь зі смаком. Полуничний, наприклад, чи ще щось подібне. Пробуємо з персиком. А тут навпаки більше персик відчувається, додає смаку. Це взагалі, якщо, солоденький. Угу, якщо будете робити вдома такі чиа йогурти, сніданки, то звертайте особливу увагу на смак, тому що зерна нереально корисні, але їхній смак залежить від того, з чим ви їх змішаєте. Дякую тобі, Катя, за такі чудові сніданки. До зустрічі і всім гарного дня!